30% авансу, це близько 20 мільйонів, отримали підрядники свого часу для реконструкції пункту пропуску «Ужгород». Роботи зобов'язалися на цю суму виконати протягом 3 місяців. Однак підрядник домовленість порушив, тож митники подали позов до суду. 3,2 мільйони гривень було підрядником освоєно з 12 мільйонів авансу. Відповідно, ми зверталися з вимогою про повернення цих коштів перед закінченням бюджетного року. Наші претензії залишилися без розгляду. Було запропоновано підрядником звірити всі фінансові зобов'язання. Він відмовився від цього, тому була замовлена експертиза судово-будівельна. І коли було встановлено фактичні обсяги виконання робіт і встановлено фактичні обсяги фінансових ресурсів, які були затрачені підряднику, відповідно було сформовано позов до суду. Судові засідання розпочались в листопаді 2016 року, а 5 лютого рішенням Львівського господарського суду підрядника зобов'язали повернути кошти. Суму авансу у розмірі трошки більше 9 мільйонів і штрафні санкції. Загальні кошти, які мають бути сплачені, це більше 12 мільйонів гривень. Тим часом реконструкція на пункті пропуску «Ужгород» триває. Фактично поділена будівля на ділянку, де прикордонники знаходяться, оскільки спочатку прикордонники здійснюють формальності, а друга частина будівля – митники. Коли вже пройдуть громадяни прикордонний контроль, вони переходять на митний контроль. Тому так і логічно ділиться будівля на частину, де прикордонники будуть функціонувати, і частину, де будуть митники функціонувати. Пункт пропуску відкритий ще в 1986 році. Свого часу він працював як вантажний та пасажирський. Перший етап реконструкції відбувся в 2010 році. Тоді вантажну ділянку відмежували. У 2013-му було виділено кошти на реконструкцію в рамках європейського гранту. До 2016-го роботи освоїли тільки на 3,5 мільйонів гривень. Вдалось тоді закупити комп'ютерну техніку, а що стосується ремонтних робіт, попередній підрядник за 6 років зміг хіба що демонтувати стару будівлю. Донедавна тривали судові процеси, тільки у 2018 році роботи продовжили, відкоригували кошторис та шляхом тендерних процедур визначили нового підрядника.